Ce fac cu pe aia? Tu не до седмістя, я тебе скажу. Доцик. Ну, багато місця, гарно, нормально. А тут вот тоже, певно, відсувається, ага. І тут ще є полички. Та ні, то нормальна шафа, доцик. Хай нам служить. Бембі? Що? Скучила за Михайликом? Та, скоро прийде. Або ми поїдемо в Бельгію, або мир буде, Михайлик приїде до нас. Каже Бембі, лапку, лапку, та. Краще ми в Бельгію, та. Там ще киця є. Мері, ти де є? Десь Мері тут ще бігає. Доцька. Бембі.